Незалежність України – це не якась абстракція, а той цілком конкретний результат, який усі, хто воює заради України, здобувають. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Міська влада Кременчука готує комунальні підприємства міста до роботи за будь-яких умов. Завдяки допомозі партнерів ми стаємо все більш сильними та автономними. Всі подробиці про їхню підтримку у наступному сюжеті. Днями комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримав черговий потужний генератор для нашого водозабору. Він забезпечить підйом води, її підготовку та подачу на місто, навіть за умов відключення електроенергії. За цей генератор Кременчук дякує Міністерству розвитку громад і інфраструктури. Дякуємо за підтримку і впевнені, що наша інфраструктура буде працювати в будь-якій ситуації. Це найпотужніший генератор, який є на балансі комунального підприємства. Досі для цього використовували генератор, наданий однією з приватних компаній міста. Тепер комунальне підприємство має власний. За час війни наша інфраструктура стала по-справжньому незламною та стійкою. Сьогодні також дякуємо за допомогу в забезпеченні водоканала ємностями для питної води. Це допомога Міжнародного Червоного Хреста, вона потрібна місту Кременчуку на тій ситуації, коли не буде централізованого водопостачання. На короткий срок, але вони можуть бути. Ці ємності послугують у створенні аварійного запасу води. Люди матимуть можливість набрати з них питну воду в різних мікрорайонах міста та на пунктах незламності у разі надзвичайної ситуації. Близько 50 таких ємностей ми вже маємо. Завдяки цій партії зможемо забезпечити ними ще більше об'єктів. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Важливі законопроєкти для українців та посилення підтримки України від Португалії. Сьогодні у Верховній Раді підтримали низку доленосних рішень для нашої країни подій. Детально – далі. Кременчуці почали управляти паркові та зелені зони від паразитів. Сезон з боротьби з кліщами розпочали з Придніпровського парку. Більше про небезпеку від кліщів та обробку дізналися наші журналісти. Незабаром початок літнього сезону. Пора відпусток, а це означає, що всі мають підготуватися до безпечного відпочинку на природі. Це також стосується і парків та скверів з квітучими зеленими зонами для відпочинку. Саме тому об'єднаний дезінфекційний центр вже розпочав обробку паркових зон міста від небезпечних для життя людини паразитів. Сьогодні боротьба з кліщами відбувалася в Придніпровському парку. Аби кременчужани почувалися влітку в безпечності, така обробка проводиться у всіх скверах та паркових зонах. Час активної життєдіяльності кліщів приходиться саме на квітень, червень та серпень, жовтень найчастіше. Все залежить від того, яка температура навколишня. Тому варто проводити такі обробки двічі на рік. Кліщі починають полювати при підвищенні температури повітря до плюс 4, плюс 5 градусів. Їхня активність зростає переважно середини квітня. Кліщі є збудниками різних хвороб, більшість яких мають серйозні та навіть летальні наслідки. Це необхідно, так як кліщі є носіями небезпечних хвороб, інфекцій та вірусів. І вони можуть передавати людині близько 150 видів різних захворювань. Найнебезпечнішими з них є хвороба Лайма та вірусний кліщовий енцефаліт. Вони можуть призвести до ураження нервової системи, а у найгірших випадках – до смерті. Спеціалісти дезінфекційного центру звертаються до кременчужан з проханням уникати прогулянок з зеленими зонами відпочинку впродовж 2 днів після проведення обробки. Просимо мешканців Кременчука та гостей утриматися від прогулянки парком Придніпровським сьогодні і протягом найближчих 2 днів. Також не проводити пікніки в цих місцях і не вигулювати собак. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З
початком повномасштабного російського вторгнення в українських містах почали прибирати все, що пов'язане з російською культурою, та запроваджувати нову українську історію. Дерусифікація – важливий крок для українців, щоб відновити нашу національну ідентичність, мову, культуру та історичну пам'ять. У числі міст-лідерів – наш Кременчук. Як до цього ставляться містяни, дізнаєтесь в наступному сюжеті. Із початком війни в Україні активізувався процес перейменування вулиць, парків, зупинок, прибирання з вулиць монументів, пов'язаних з Росією. Кременчук став одним із лідерів за кількістю перейменованих топонімів. Загалом 150 вулиць, провулків, парків та бульварів отримали нові назви. Як приклад, тепер у нашому місті є вулиці Героїв Маріуполя та Героїв Охтирки, захисників Азовсталі, є провулок Чорнобаєвський та Володимира Сосюри, а також вулиці Івана Багряного, В'ячеслава Чорновола, сержанта Мельничука та Єднання України. Кременчужани підтримують такий процес, адже вважають, що зараз саме той час, аби створювати свою історію та розбудовувати незалежність. Підтримую. Москалів треба убирати з наших цих назв, з обіходу. Хай все буде українське. У нас дуже багата історія, і, на жаль, її тільки при радянській владі двічі переписували. Після революції, в гражданську війну переписували, і в 50-ті годи переписував, Сталін давав. А взагалі почалося це ще з Петра І, Катерина ІІ. Всі ці царі знищували історію України і все забирали собі. І пам'ятники російські, після того, що вони зробили останні роки на Україні, я не знаю, я всю ту макулатуру їхню, і Толстих, і Пушкіних, і це, я дивитися на них не можу. Бо ми живемо в незалежній Україні, і час вже змінити, це Совєтський Союз, щоб він вже в прошлому стався, як в пам'яті нашої історії гіркої. В нашій країні недостатньо русофобії, розумієте? Нам потрібно знищити все, що зв'язане з Росією. Раз ми йдемо в Європу, значить, нужно менять все. Давайте і вулицям, і городам названия українське, которые приемлемы к тому, как мы сейчас мыслим, к этому менталитету. Змінені назви не тільки ідентифікують певну місцевість, але й формують нашу нову історичну свідомість, вільну від радянського минулого. Адже московська влада ретельно працювала над знищенням пам'яті українського народу, постійно нав'язуючи власні маркери. Тож подекуди можна зустріти думку і серед кременчужан, що не варто знищувати пам'ятники російським діячам та перейменовувати вулиці. Наприклад, якщо я не знаю, чи я в Кременчуці, я не місцева, вулиця Висоцької, то не хотілося б, щоб її перейменували, бо це була людина, яка боролася з тим режимом, яка від нього пострадала, яка від нього, можна сказати, і загинула. Я не розумію, до чого до цієї ситуації Пушкін. Пушкін, він залишився як відомий поет. І в нього дуже, поезія дуже класна. Класика, вона завжди буде класикою. Але як війна впливає на Пушкіна, я не розумію. Для тих, хто не розуміє, а Пушкін що зробив, є спеціальний чат-бот, який саме так і називається. У цьому чат-боті ви знайдете аргументи стосовно перейменування вулиць та демонтажу пам'ятників. Програма називає причину, чому той чи інший російський діяч не заслуговує на вшанування в Україні та наводить приклади його імперських або антиукраїнських висловлювань. Пам'ятаємо, що дерусифікація – важливий крок для перемоги над ворогом. Катерина Сушко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Help Heroes of Ukraine не припиняють допомагати міським лікарням. Яку допомогу отримала лікарня та наскільки вона необхідна, дізнайтеся далі. Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine знову допомагає кременчуцьким закладам охорони здоров'я. Цього разу великий гуманітарний вантаж прибув на другий берег міста – до Кременчуцької міської лікарні «Правобережна». Фонд надіслав допомогу у вигляді антисептиків, стерильних халатів, хірургічних наборів, памперсів і сумочок для них, ковдр та інших необхідних матеріалів. Ми привезли сьогодні різні дезінфікуючі засоби, мило, халати медичні, стерильні, нестерильні, стерильні рукавички –
дитячі памперси, дуже різного цікавого багато. Наразі ми в Кременчуці майже всі лікарні вже забезпечили. Це перинатальний центр Кременчуцький, це ветеранів госпіталь, це перша міська лікарня, це лікарня інтенсивного лікування та інші лікарні нашого міста. Подібна гуманітарна підтримка допоможе лікарні і далі гарно виконувати свою важливу роботу. Директор лікарні Віктор Севастян зазначив, що отриманий вантаж дійсно стане в нагоді у різних сферах життя медичного закладу. Та подякував іноземним друзям, які підтримують нас навіть через океан. Дуже приємно, що є такі небайдужі люди, які живуть аж за океаном і дбають про Україну, знають наші проблеми, які на сьогоднішній день виникли, коли розпочалася війна. Люба допомога нам завжди знадобиться. Тим більше є в нас такі соціальні, називаємо так, відділення, як паліативне відділення, те, що в народі називають хоспіс. Там можна використовувати, будемо так бити, всі медичні засоби ці, які привозять у нас матеріали для таких пацієнтів. 5 травня знане в Україні як День чистих рук. А це чи не найважливіший аспект в роботі медика. Тому отримання антисептики стануть дійсно в нагоді медпрацівникам. Взагалі руки – це самий перший інструмент, який використовує медичний працівник в своїй роботі. І вони повинні бути завжди дуже чистими, ну майже стерильними. Взагалі антисептика ніколи не буває дуже достатньо. Я думаю, це для любої лікарні такі, знаєте, дуже-дуже добрий, класний подарунок, тому дякуємо. Супер, ну ми його багато вам привезли. До того ж, ковдри, памперси та сумки для їхньої утилізації і збереженню стануть в нагоді майбутнім матусям, які перебувають в пологовому відділенні лікарні. Сумки для памперсів – це чисто американська тема. У нас їх ніколи ніхто не використовував, але подивившись на них, я розумію, що це прикольна штука. Це реально прикольно, це береться. Тут є відділення для використаних памперсів, є відділення для невикористаних памперсів. Мамочка бере з собою. Дуже крутий девайс, я вам хочу сказати, для пологових відділень. Підтримка – це завжди важливо, а особливо під час війни. Такий гуманітарний вантаж дійсно допоможе лікарні та її пацієнтам пережити складні часи. Дякуємо за підтримку, дякуємо дуже вам, Health Heroes of Ukraine. І дуже дякуємо нашим американським друзям за їх допомогу. Дійсно, коли ми разом, ми не переможемо. Коли ми разом, ми знаємо, що перемога буде дуже швидко. Це точно. Разом дякуємо. До перемоги. Дякуємо. Дякуємо вам за вашу роботу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З початку війни волонтери та школярі Крюківської гімназії номер 7 не сидять без діла. Хтось плете сітки, допомагає донатами чи пече солодке частування для військових. Як кременчужани наближають перемогу – дивіться далі в сюжеті. Кременчужани не перестають дивувати своєю добротою та патріотичністю. Волонтерський штаб, що розмістився на базі Крюківської гімназії номер 7, з самого початку війни на постійній основі допомагає нашим захисникам. Секретами роботи поділилась директорка гімназії. З 25 лютого за ініціативою нашого працівника, керівника музею Віблої Тамари Іванівни, була організована волонтерська діяльність на території нашого закладу. Залучалися, звичайно, мешканці мікрорайону, батьки, родичі наших учнів, просто небайдужі люди. Учні теж беруть участь у цьому процесі, виготовляють листівки, малюнки, збирають речі. Представниця волонтерського центру «Крюківські берегині» розказала про масштаби допомоги, які вражають. Кожен день волонтери отримують нові замовлення на плетіння сіток та камуфляжних костюмів для снайперів і розвідників. А ще печуть солодкі подарунки та передають на фронт. Робота виконана дякуючи людям, які з нами працюють, які вони працюють. Ми, скажімо так, ми без них ніщо. Вони допомагають, вони роблять все, їхні руки, їхній час. Тобто вони витрачають на це, і без їхніх рук це просто було б нереально. Можу вам сказати, за прошлий місяць, за квітень, більше 200 метрів, хай буде це 200 метрів сітки. Не дивно, що і діти також не стоять осторонь і завжди готові прийти на допомогу українським військовим і долучитися до волонтерського руху. Я робив сітки, відправляв їжу, малював малюнки. Я хочу ще допомагати, я вірю в перемогу. Малювала таке українське як серце і написала там «Я люблю Україну». Я віддавав половину того, що... Тобто половину я кладу, а на половину щось покупаю собі. На зброю, на ракети, на гелікоптери, на все, що можна.
Крюківська гімназія номер 7 не просто так була обрана центром волонтерського руху. Багато випускників цього навчального закладу воюють у лавах Збройних сил України. На фасаді будівлі є й дошки пам'яті випускникам гімназії, на яких вшановані уже загиблі воїни. Допомоги мало не буває, тому волонтерський штаб запрошує небайдужих кременчужан для допомоги. Дорогі кременчужани, якщо у вас є бажання, приходьте до нас, бо в нас не вистачає рук. Хто час, хто два, хто скільки може, то й приходьте. Онук пані Валентини з початку війни на фронті, а вона вже 8 місяців плете сітки та збирає допомоги для наших воїнів. І не планує зупинятися до самої перемоги. Грошима дуже не можу допомогти, як пенсіонерка. Своїм таким посильним, можна сказати, посильною працею. Ну, бувають випадки, що не приходжу за станом здоров'я. Але так, що можете, допомагаю. Смаколики всякі печу, відправляємо на хлопцям. Що можемо, тим і допомагаємо. До волонтерського руху долучаються не тільки кременчужани, але й внутрішньо переміщені особи. До війни пані Анна жила у Бахмуті, але була вимушена рятуватися від війни в Кременчуці, де зараз і допомагає волонтерам. Усі учасники волонтерського руху позитивно налаштовані і вірять у нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука провели майстер-клас робототехніки. Діти віком від 4 до 6 років виготовили вітряки та побачили на власні очі, як працює сила вітру. Детальніше дивіться у наступному матеріалі. Альтернативне джерело енергії – глобальне питання у нашому світі. Це і стало темою сьогоднішнього майстер-класу для дітей віком від 4 до 6 років, який відбувся в офісі молодіжного парламенту Кременчука. Молодіжний парламент Кременчука продовжує проводити творчі майстер-класи для дітей. Сьогодні це майстер-клас для найменших, для дітей віком від 4 до 6 років з робототехніки. Заняття у нас проводяться в рамках програми «Яскравий світ», організаторами якої є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчука. На майстер-класі малеча дізналась, що сила вітру може бути не тільки руйнівною, а й допоміжною. Діти спробували створити вітряки з різних матеріалів, аби побачити на власні очі, як це все працює. Вони будуть використовувати декілька моментів. Це і пізнавальний мультфільм, що таке є саме сила вітру. Це буде і вітрячок, така якби коробка, щоб вони запам'ятали, що саме її можна зробити. І також вони будуть використовувати конструктор з елементами електричного живлення. Вони його будуть запускати, складуть, будуть розуміти, як саме працює вітер і як він нам допомагає утримувати електроенергію. Також для дітей робили рухливі паузи, аби отримана інформація не сильно навантажувала їхній мозок. Після закінчення майстер-класу діти залишились задоволені та з новими корисними знаннями. Садички робить. Мені дуже подобалось. Ми ще танцюємо. Дуже було чесно. Сьогодні роблю вітрячок з бумаги. З допомогою конструктора. Мені дуже було цікаво, все подобалось. Слідкуйте за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у соцмережах, аби долучитися до майстер-класів в якості учасника або викладача. Якщо ви майстер, можете написати нам на сторінку, і ми з радістю надамо вам можливість провести ваше заняття у вашій сфері. А якщо ви хочете записати свою дитину або записатися самі, слідкуйте за анонсами в нашому телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука». Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі спортсмени продовжують показувати гідні результати на змаганнях різних рівнів. Минулого місяця 7 кременчужан представляли Україну на чемпіонаті Європи з тхеквондо у складі збірної України. З якими результатами повернулись спортсмени та які враження залишив чемпіонат – дивіться у наступному матеріалі. 17 по 24 квітня в Італії відбувався чемпіонат Європи з тхеквондо. Участь взяли країни з різних куточків Європи. Україну представляли більше 200 спортсменів з різних міст. За Кременчук з гідним результатом виступили 7 тхеквондистів. З Полтавської області було 18 чоловік. На чемпіонат Європи їздили нас 7 спортсменів. То з 7 спортсменів привезли 4 призових місця, 3 других місця і 1 третє.
З Кременчука мали поїхати більше спортсменів, але через ситуацію в Україні не змогли виїхати ветерани, які б значно посилили збірну України. Збірна ветеранів не всі змогли виїхати, тому що в країні воєнний стан і, на жаль, міністерство випустило не всіх спортсменів-ветеранів, не змогли прийняти участь у чемпіонаті Європи. Але наші спортсмени, так сказати, досягли, ми вважаємо, великих результатів, враховуючи умови підготовки, в яких готувалися, це відключення світла, це тривоги, сховища ховалися, то враховуючи ці обставини, наше досягнення, другі місця на чемпіонаті Європи, дуже високі досягнення, вважаю. Перед чемпіонатом Європи спортсмени пройшли відбір до збірної на чемпіонаті України. Після шляху, який вже пройдено, Микита зазначає, що на чемпіонаті Європи було значно складніше, адже рівень змагань зовсім інший. Але хлопець все одно показав гарний результат та виборов срібну медаль. Це були мої перші змагання такого рівня, і мені все дуже сподобалось. Я виступав у категорії 14-15 років, хлопці понад 70 кілограмів, виграв три бої. Проти грека, естонця і англічанина. Програв хорвату у фіналі. Він був дуже потужним, бої були всі складні, але в цілому мені все дуже сподобалося. Румунія та Болгарія. З представниками цих країн юна спортсменка Вероніка змагалася за перемогу. На жаль, у третій сутичці дівчина поступилася та посіла друге місце. Прийняла участь на чемпіонаті Європи в категорії 11-13. У мене було три спаринга, два з котрих я виграла, але третій, на жаль, програла в фіналі. В моїй категорії були дівчата з Болгарії, Румунії, України та теж Болгарії. Арсеній також взяв участь у чемпіонаті Європи, як і для інших, такий досвід у нього вперше. Свої вміння та навички хлопець показував у двох програмах – тулі та спаринги, де посів друге і третє місце відповідно. Було дуже багато учасників і в фіналі я вийшов з українцем, з моїм колегою з Києва, і, на жаль, я йому програв. По спарингам було теж дуже багато конкуренції, але зайняв третє місце. Задоволений своїм виступом на чемпіонаті Європи, бо це було перший раз, і думаю займати перші місця у подальшому. Тренери відзначають гарну організацію чемпіонату Європи та гідні виступи своїх підопічних. На дуже високому рівні було, гарні спортсмени приїжджали, дуже тяжкі бої були. Діти наші показали теж дуже добрий рівень, дуже доблесно виступили. Як бачите, нагороди самі кажуть за себе. У загальному заліку Україна посіла друге командне місце. Попереду у спортсменів інші не менш важливі змагання. Восени відбудеться Кубок України, до якого юні таеквондисти наполегливо готуються. Марія Бердаєва, Іван Печенко, Кременчуцькі новини. Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта. Усі, хто забезпечує деокупацію, довели, що разом із синьо-жовтим прапором повертається нормальне життя для кожної людини, для кожної родини. Слава Україні!